Є непоодинокі випадки надавачами комунальних послуг нарахування зайвих платежів, які нічим не обґрунтовані. І зараз Міністерство юстиції розпочало фактично загальнодержавну роз'яснювальну просвітницьку програму «Я маю право на чесну платіжку». І в рамках цієї роботи будуть підготовлені і роз'яснювальні матеріали, і через систему безкоштовної правової допомоги будуть надаватися консультації і, можливо, подальше з представлення інтересів в судах, щоб люди могли захистити себе, щоб не допустити жодного випадку, коли з людей будуть стягувати необґрунтовані, неправомірні платежі за комунальні послуги. Зараз Міністерство юстиції розробляє і аналізує основні випадки, де були по країні якісь можливі зловживання, які виникають питання, як людина може себе захистити, якщо ось вона отримала платіжку, їй здається, що тут щось не нараховано неправильно, що їй тоді треба робити. І фактично, як мінімум, це на виході це має бути проста зрозуміла брошура, де буде покроково розписані ті чи інші дії, лінія поведінки для людини в конкретних ситуаціях.